А біля оперно запрацював вже фонтан. Ще ми на фонтан надивимося, я вам покажу, що тут тюльпани. Гарненькі жовтенькі тюльпанчики. Цю мелодію всі впізнають, звичайно. Україна! Україна! І Путін! Правильно! Дякуємо всім за увагу! З вами був гурт «Шо». Дякуємо! Що, є, може, тут якийсь юрист чи ні? А треба? Є юрист чи ні? Не треба юриста. Якщо є, то підійдете потім до нас. Тако, там є цей... Там є QR-код, його можете відсканувати, там є вся наша інформація. Так само там можна задонатити на ремонт автомобіля. На тому все, всім дякуємо, гарного вечора, всім па-па. Навіс не буде, я їду до мами. Дякую. А, трошки навіть побачили виступ гурту. Ще при нагоді побачимо більше. А тепер можна подивитися на фонтан. То теж фонтан оточений з цього боку гарними жовтенькими тюльпанчиками.
просто, що вже пора цвітіння тюльпанів завершується. Оперний я через дорогу театру імені Марії Заньковецької. А, ми були на одному заході, на якому не розкажемо. А тепер трошки для вас вирішили відео зняти. А, театр Заньковецький, ми вже не раз казали, що там дуже гарні вистави. Раджу відвідати. Йдемо зараз. Буде поруч вернісаж. Це вже вечір на вернісажі. Теж продавці складаються. Ми вийшли на вулицю Лесі Українки. Вернісаж колись і в такий час був переповнений, а зараз... Зараз вже все. Дівчинка шкода помахала, але не потрапила нам в кадр, на жаль. Але в той час, як не махала, потрапила. І ми перетинаємо театральну. І далі йдемо вулицю Лесі Українки. Храм гарно підсвічений сонцем. І майже дійшли до перехрестя з вулиці Краківської.